Студентство знайомиться із принципами роботи. Першокурсники Хмельницького торговельно-економічного фахового коледжу завітали до будинку рад на екскурсію. Наша мета – це є знайомство з органами місцевого самоврядування, функцією органів місцевого самоврядування, тому що сьогодні органи місцевого самоврядування мають величезне значення для розбудови нашої України і майбутнє за органами місцевого самоврядування. Спочатку студентам розповіли історію самої будівлі, адже архітектора, який проєктував будинок рад, репресували. І однією із гіпотез цьому є форма будівлі. З висоти пташиного польоту вона виглядає як тризуб. В залі, в якій ми зараз знаходимося, це центральна зала, де проходять засідання, пленарні засідання обласної ради. Вона головна. Є ще два зали для засідань, де проходять засідання інших дорадчих органів ради. Сьогодні ця будівля має призначення для роботи не лише обласної ради, а й обласної державної адміністрації. Далі майбутніх підприємців ознайомили із принципами роботи депутатів. В першу чергу на плечах органів місцевого самоврядування лежить велика відповідальність перед народом та обов'язок покращувати життя. В стінах цього будинку рад приймаються важливі рішення щодо функціонування, забезпечення, реорганізації, об'єднання, ліквідації того чи іншого закладу, зміцнення матеріально-технічної бази, виділення фінансового ресурсу для закупівлі необхідного оснащення, аби покращити, підвищити рівень надання якісних послуг. От, наприклад, Хмельницький обласний серцево-судинний центр, який на Володимирській. І буквально цими днями провели першу надскладну операцію разом з фахівцями Інституту Шалімова. Саме в нашому серцево-судинному центрі у 2022 році на День Соборності вперше в нашій області успішно була здійснена і саме нашими фахівцями пересадка серця. Людина живе, гарно себе почуває. Це житель Старокостянтинівської територіальної громади. Особисто під час виписки з ним знайомилась і бажала, звичайно, здоров'я і довгих років життя. Бажання та вміння допомагати людям. Саме цим, за словами Дарини, повинен бути наділений справжній депутат. Дівчина каже, з радістю спробувала б себе у такому виді діяльності. Ну, я б хотіла б стати депутатом, бо у мене, так як в мене добра душа і серце відкрите, і я люблю дуже допомагати людям. І я б дуже хотіла б спробувати в себе сфері і якісь питання вирішувати, і чимось бути корисною. Така екскурсія не тільки ознайомила студентів із роботою будинку рад, ба більше, це ще один спосіб у допомозі з вибором майбутньої професії, яка буде приносити користь та задоволення.